Наші військові щодня гідно відстоюють незалежність та територіальну цілісність України. Але війна забирає життя кращих з кращих. Сьогодні Кременчук попрощався із вірним сином своєї держави Віталієм Базилевським. Боронячи свою батьківщину, військовий віддав найцінніше, що мав – своє життя. Кременчуцькому герою було всього лише 23 роки. Це був наш солдат, який був призваний 24 лютого до роти охорони. В зв'язку з обстановкою на фронті він був відкомандирований в одну із частин військових на фронт для усилення. В ході ожесточеного артилерійського обстрілу наших позицій загинув від множених осколочних ран. Це сталося 20 травня 22-го року. Побратими назавжди запам'ятають Віталія Базилевського як відважного військового, гідну та світлу людину. Зразу ми попали всі в роту охорони нашого військомату. Віталій саме був молодий. Але він був мотивований захищати рідних, близьких, дітей. Тим паче ми бачили, що творять ці орки. І він попав в саме пекельний напрямок. Прийняв цей бой з гідністю. Хороший хлопець був. Ми будемо його пам'ятати. Шкільна класна керівниця військового попрощалася з одним із своїх кращих учнів. Дякую тобі, мій випускник. Віталій Павлович, ти виконав свій громадянський, людський, християнський обов'язок. Ти захистив нас від війни або рабства. Я це дуже добре розумію, але чомусь плачу, мені дуже боляче, коли гинуть наші діти. Якби земля вміла говорити, вона б закричала. Вічна пам'ять герою. Кременчужани стали на коліна, схилили голови та провели в останню путь Віталія Базилевського. Поховали захисника України на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Велика вдячність та шана воїну. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.